Що ж робити з інструментарієм додаття ефектів в Corel-і? Ну, по-перше, у нас є інструменти, які ми переглядали попереднього разу, і є інструменти, які ми не встигли переглянути. Це ось перелік додаття деяких ефектів. Для того, щоб ці ефекти додавати, нам потрібно, щоб був якийсь об'єкт, до якого ми будемо це додавати. І у нас буде декілька елементів. Один з об'єктів буде у нас якоїсь складної форми. Наприклад, нехай це буде ось такий елемент. Так, ми його теж зафарбуємо, трохи підкреслимо, здублюємо, віддзеркалимо. Ну, тобто, зробимо наші стандартні операції, до яких ми вже призвичаїлися. Ну, також ми розробимо тут таку дивну штуку. Так, вона у нас буде ось такенька і якось щось на кшталт ось такенького. Так, це ми трохи продублюємо. Нам знадобиться ще ось такі об'єкти. Трохи згодом ми їх переглянемо. Та я двічі здублюю прямокутник наш. Отже, будемо переглядати. Так, цей прямокутник ми ще для нього зробимо ось таку штукенцію. Так. У нас є прямокутник, до котрого ми можемо застосувати, використовуючи інструменти додаття ефектів, наступні ефекти. Тіні. Ефект тіні накладується за допомогою ось такого розтягування. Ось таким чином. Тобто за умовченням тінь надається за формою об'єкта. Маєте змогу обрати, бачите тут кольоровий індикатор, тобто надати кольору, якщо не помиляюсь, можливо, ні, неможливо, це все ж таки не градієнт. Колір змінити можливо тільки ось таким чином, додавши один єдиний колір. Налаштування цього інструменту, ось ступінь розмиття. Тобто прозорість цього ефекту та можливість його кудись спрямувати від місця початку. Ступінь прозорості ось тут надається. Бачите, ось така шахматка. Така ж сама шахматка була в фотошопі, яка позначала прозорість шарів. Тут така сама шахматка позначає прозорість цього ефекту. Далі у нас існує режими накладення. Режими накладення, вони теж подібні до режиму накладення у фотошопі. Тобто ми їх розглядати теж не будемо, тому що в цей курс ми вже вивчили фотошоп та режими накладення. І ви бачите, що і в фотошопі, і у Corel-і за умовченням під час додаття падаючи від об'єкту тіні, вона додається у режимі множення. Далі колір тіні, ну його можливо змінювати з цієї палітри або перетягувати на ось цей кольоровий індикатор, як ми з вами це побачили. Ось тут ви бачите, що тінь поділяється на два варіанти. Звичайно, під об'єктами та внутрішня тінь, яка на сам об'єкт надається. Але перемикач взагалі зараз не активний, вимикнений.
вимкнутий. Ще що ми можемо додати? Рівень, який дозволяє нам розмивати контур тіні та його налаштування. Розмиття за гауссом, розмиття внутрішнє, розмиття середнє, наружне та усереднє. Ну, можливо, обирати ті варіанти, які вам більш подобаються. Та також контурний режим теж наразі є недоступний. Далі у нас існує кут налаштування його можливо теж змінювати вручну або встановлювати тут. Та довжина під час розтягування вона теж можливо змінюватись двома різними методами. У нас є ще ось такий показчик, що дозволяє нам змінити коефіцієнт розмиття. Тобто розмиття можливо змінювати і прозорістю, та також можливо змінювати самим коефіцієнтом. Під час додаття тіні ми маємо перемикатись на деякі режими. У нас є бібліотека режимів, і ось тут декілька з них існує. Ось, наприклад, внутрішній режим. Коли ви цю тінь додаєте на об'єкт. Ось після перемикання, ну я вмикну інший колір, нехай він якийсь там жовтий буде, наприклад. Та режим додаття, наприклад, будемо використовувати для цього режиму. Тобто ви бачите, що щось на кшталт додаткової обводки можливо розробити. Ну, взагалі, зовнішні режими у нас існують декілька варіантів розповсюдження цього ефекту. Тут вони усі перелічені. Тобто під час додаття ви маєте змогу регулювати місце початку цього режиму, цього ефекту, пробачте, та як цей ефект буде розповсюджуватись. Цей ефект можливо використовувати не тільки для того, щоб створювати тіні, а й для того, щоб створювати щось на кшталт. Так, нехай це буде білий колір. Ось такого розмитого свічення. Налаштовуючи форму контура або розмиття, ми отримаємо можливість надати об'єкту ось такого ореолу. Використовуючи режим накладення, ви зможете цей ореол регулювати. Отже, тінь, вона використовується частіше за все під час додаття самого ефекту тіні, під час утворення ефекту тривимірності, якщо це внутрішня тінь, яка падає на об'єкт, і під час додаття ось таких яскравих ореолів на ваших об'єктах. Ну, приблизно ось для чого ми можемо використовувати цей ефект.
А далі подивимось на наступний ефект, який у нас існує. Це так званий контур. У нас існує об'єкт, і ви розробляєте для цього об'єкту обводку відповідної величини. Цю обводку або обведення ми можемо використовувати наступним чином. Наприклад, ось ми зовні це робимо налаштування, ми будемо дивитись їх взагалі на панелі налаштувань. А існують три перемикача, які дозволяють нам обрати режими контури та кроків. Ось тут за умовченням є один крок, два кроки, три кроки та таке інше. І регулятор довжини цього ефекту. Кольори, які ми використовуємо для обведення, кольори, які ми використовуємо для заливання, та зсув або відступ від початку до кінцевої грані нашого документу. Коли ми цей зсув регулюємо, у нас і зсув кольора завдяки ось цього замка відбувається автоматично. Якщо ми приберемо цей замок, можливо окремо регулювати розповсюдження кольорів на ці зони, ну і окремо регулювати зсув обведення цих елементів. Ну, я маю надію, що це більш-менш було зрозуміло. У нас є можливість обрати кути, скруглені кути, скошені кути та таке інше. У нас є можливість працювати з контурами цих ліній за часовою або протичасовою та обирати кількість кольорів завдяки цьому ефекту. Отже, приблизно, ну, відступ регулюється або самим цим важелем, або задається власноруч у відповідний елемент. У нас існує бібліотека, яка тут, ну, перемикачі на два режими замість бібліотеки, мабуть, да? які регулюють ці потоки так звані. У нас ці варіанти, на жаль, під час використання у нас збивається налаштування цього ефекту. А отже, це був інструмент контур, який виконує обведення. Це дуже приємний інструмент, коли ми створюємо якусь форму. Вона може бути як замкнутою, так і розімкненою. І ось таким чином ми можемо надати обведення, але якщо це була форма розімкнута, у нас не буде заливання. Ну, це теж, я думаю, що вам зрозуміло вже. Далі. Інструмент зміна форми від однієї форми до іншої форми. Наприклад, у нас було коло та прямокутник. А якщо скористуватись цим інструментом, ми побачимо, яким чином форма перетинає від однієї до іншої. Регулятори замість градієнта, вони регулюють ступень перетикання від праворуч або ліворуч. Збільшується кількість сегментів. Ну, ми не зробили ніяких заливань, отже ми
спочатку скористаємось ось такими кольорами заливань. Потім додамо цей ефект для того, щоб ви побачили, що колір теж працює під час зміни форми. Він теж змінюється від начального до кінцевого кольору. Та таким чином ви теж можете регулювати це розповсюдження. Колір теж приймає участь під час цього. Які варіанти розповсюдження взагалі-то у нас існують? Пряме, за часовою стрілкою, ну, або проти часової стрілки. В даному випадку ви бачите, що у нас кольори змінюються. Додаткові параметри. Можливо, обрати якісь вузли та змінити ці вузли. Наприклад, ось таким чином, щоб отримати таку складну фігуру. Обраття нових початкових та кінцевих елементів, видалення цього ефекту взагалі, ну, щось на кшталт ось такого. Якщо нам потрібно отримати окремі елементи, ми можемо поступити наступним чином, перетворити до кривої ці елементи, і після цього ми зможемо, наприклад, розокремити цей ефект. Та кожен елемент, якщо ми його розгрупуємо, можливо, буде витягати. Ну, таким самим чином ми користувалися обраттям елементів з художнього малювання, коли у нас є бібліотека, наприклад, таких об'єктів, ми теж їх могли перетворити до кривих та розгрупувати для того, щоб окремо їх обирати. Тобто принцип той самий. А отже, це інструмент, який потрібен для створення перетикання одного об'єкта до іншого. А краще за все цей інструмент працює, коли у нас об'єкти мають однакову кількість опорних точок. Якщо, наприклад, у нас є ось такий об'єкт. Так, я його чомусь не замкнув. Та багатокутник, який ми там якось власноруч розробимо, і кількість опорних точок, вона не буде співпадати під час використання цього ефекту, ми будемо таки отримувати щось на виході. Але інколи, бачите, форма, яку ви будете отримувати, буде не дуже вдалою під час перетворення з одного об'єкта до іншого. То виглядати не дуже естетично. Тому, якщо ви бажаєте отримувати ці контури найбільш такі органічні, потрібно прораховувати кількість опорних точок, з котрих складається фігура. Ось що нам потрібно буде знати. Далі. Наприклад, у нас є об'єкт текст. Ну, або будь-який інший об'єкт. Ми трохи скористаємось, наприклад, ось таким чином. І цей об'єкт потребує того, щоб ми його спотворили трохи. Можливо, використовувати ефект, який має назву викривлення. Ось таким чином. Ну, на жаль, тут на текст вже мало що це схоже, але якщо потрібно трохи змінити
створити фігурний текст, якийсь дуже цікавий, можливо використовувати цей ефект. Цей ефект має декілька варіантів використання та декілька режимів використання. Розтягування та зжимання. Второй інший режим дозволяє ось таким чином це прогортувати. І тут є випадкове спотворення, ну режим випадкових спотворень, або режим праці на окремої частки вашого об'єкту, до якої ви застосовуєте цей об'єкт. Тобто максимальне значення ефекту буде у місці праці курсором, мінімально на віддаленні. Чим віддаленіший ваш елемент, тим менше він буде зустрічатись з цими викривленнями. Ось таким чином. Це у нас згладжене викривлення. Ось таким чином. Ну, взагалі-то у нас ось це місце, можливо його пересувати протягом цього об'єкта. Ну, тут я повмикав усі режими. Ось варіант. Ви його переносите, довжини змінюєте та таке інше. Там можливо створити свій вид викривлень. Це теж можливо. Для того, щоб видалити ефект, у нас завжди є кнопка видалення ефектів. А далі режим обертання. Ну, ступінь обертання. Він теж ось таким чином власноруч може вами бути змінений, або якщо ви ось тут кут оберту в градусах додаєте, а це теж, я думаю, що зрозуміло, за час годинниковою цією стрілкою або проти годинникової стрілки. Варіант викривлень за центром та ось таке інше. Тобто ми скористалися цим ефектом для праці з текстом. Але цим ефектом можливо користуватись взагалі. Ну, спочатку потрібно виділити об'єкт та спробувати його спотворити ось таким чином. Ну, отримали щось на кшталт ось такого. Наступний ефект ми теж для нього будемо застосовувати текст. А це балонка. Балонка дозволяє створювати викривлення у площині. Ця площина обмежується цією оболонкою. Можливо, за кутами це витягати та форму змінювати цих викривлень. Наприклад, ось таким чином. Форма оболонки, кути, вони змінюються за відповідними інструментами на панелі. Властивості цього інструмента, режими, за якими буде це все працювати, теж ось тут можливо змінювати. Ну, тобто вільний режим, він найбільш дає вам можливість творчих ваших винахідів на підставі цього ефекту. Кути, горизонтальне викривлення, вихідне та таке інше. Вертикальне викривлення можливо використовувати. Ось тут можливо створювати оболонки на підставі форми іншого об'єкту. Ну, наприклад, у нас з вами існує ось такий об'єкт.
І ми бажаємо на його підставі створити якусь форму. Обираємо цей елемент та обираємо щось я. Ось. Не влучив з першого разу, і ми отримаємо форму на підставі форми іншого об'єкта. Ну, для того нам ця форма потрібна бути десь існуюча. Ось таким чином працює цей елемент. Можливо дублювати ці властивості те та таке інше. А вже ж, можливо, використовуючи оболонку, працювати із іншими об'єктами та їх якось то змінювати. Тобто у нас це параметричний об'єкт був, і ми, не перетворюючи його до кривих, можемо застосовувати ці ефекти. Ну, взагалі, ефекти можливо застосовувати до любих об'єктів. Далі розглянемо елемент, який нібито у нас буде розробляти нам тривимірність. Ну, на підставі декількох об'єктів. Розглянемо перший. Інструмент витягування. Ось таким чином працює під час застосування. Якщо ми скористуємось ось тут, теж отримуємо щось на кшталт тривимірного об'єкту. А вже ж ці об'єкти плоскі, вони ніякої тривимірності не мають насправді. Вони розробляють імітацію тривимірності. А імітація тривимірності, вона достигається за рахунок так званої перспективи. Тобто об'єкти на віддаленні, вони візуально для наших очей зменшуються, наближені об'єкти візуально навпаки збільшуються. Отже, цей інструмент, він це робить сам. Але форми, можливо, ось тут за такими режимами змінювати. Деякі форми навіть близькі к ізометричним, мабуть, це вона і є ізометрична форма. А ось ці варіанти, вони є формою, яка відтворює елементи перспективи. У нас існують варіанти налаштувань кутів падіння за допомогою такого ось інструментарію. Налаштування. Нібито у тривимірному просторі, а вже ж це не так, але інструмент виглядає саме подібно. Далі у нас існує використання кольорів під час витягування. Їх можливо тут змінювати. А там можливо додавати додаткові тіні, наприклад, ось таким чином. А якщо ви зафарбування з тінями будете використовувати, це наблизить налаштовуємий ефект до тривимірного. А ще у нас що є? Скоси під час витягувань. Ну, ми зараз користуємось об'єктом, який має округлені елементи, а ми спробуємо скористуватись ось таким чином. Бачите, є можливість відтворювати скоси на кутах, так зване. Ну, збільшувати або зменшувати цей ефект та таке інше. А далі є, мабуть, можливості відтворювати більш-менш
прозорі елементи, надавати їм ефекту тривимірності. Ну, це, як ви бачите, вже ж теж використання імітації прозорості, ну не прозорості, а ми тут прибираємо ці кольори інтенсивності для того, щоб було на кшталт більш засвітлених областей або менш засвітлених областей. Далі у нас є можливість задати точку сходу на іншому об'єкті. Ну, потрібно брати якийсь інший об'єкт для того, щоб це відрегулювати. Ну, взагалі-то ми можемо власноруч відтворювати ось такі ефекти для того, щоб прискорити процес, якщо ми імітуємо ці тривимірні варіації об'єктів. Ось така у нас з вами вийшла споруда. Далі, останній ефект є так званий блок з тінью. Ну, його можливо на чомусь теж продемонструвати. Ось. Ефект, нагадую, ефект графіті. Тут є можливість обирати налаштування і кольорів окремо для цієї так званої тіні. Та режими спрощені та таке інше. Ну, як ми будемо використовувати ці ефекти? Бачите, є можливість надати ось такого відступу між елементом, щоб ефект був більш підкреслений. Ну, взагалі, це він не дуже багато налаштувань має, але має змогу теж додавати, ну, нехай теж буде ось такий ефект. Отже, ми переглянули усі ефекти, що були згруповані ось тут, і є ефект, з яким ми були знайомі з наших перших кроків під час вивчання. Це ефект прозорості. Він в останніх версіях Corel був доданий ось таким чином в якості окремого інструмента. Ну, тут ви вже знаєте, яким чином цей ефект налаштовується. Він налаштовується як градієнт. Це ступінь, а там, можливо, це ступінь змінювати власноруч. Це можливість змінення градієнтів з лінійних до радіальних, до кутових та таке інше. Ось ступінь прозорості у відсотках налаштовується, кут падіння цього ефекту та таке інше. 45 градусів, наприклад, ось таким чином ми отримали цей ефект. У нас є можливість ось таким елементом назначати прозорість та прозорість у формі якогось ромбу, ну, якщо ви придивитесь. Тут багато є заготівок, яким чином можливо використовувати прозорість, можливо використовувати однородну прозорість, тобто тільки ступінь прозорості регулюється, більше нічого не регулюється. Градієнтна прозорість, яка за умовченням встановлюється, прозорість на підставі візерунків, які ви обираєте з бібліотеки візерунків. Бачите, може бути ось така якась прозорість відсоток
ступінь цю чомусь він в мене не налаштовується, та можливість ось тут прозорість фону. Ось таким чином це дуже багато. Нехай ось так буде, щоб і був ефект. І був візерунок. Ось тут вже цей елемент працює для того, щоб масштабувати візерунок, який ви там отримаєте. Візерунки можуть бути як векторними, певно кольоровими, а так і візерунки на підставі усіх тих типів залівань, яких ми розглядали на наших перших лабораторних під час праці з типами заливань. І налаштування вони мають те ж саме. Отже, ось тут є три перемикача. У нас річ у тому, що у цього об'єкта є окреме налаштування для щодо обведення. І ми маємо змогу регулювати, на що буде це працювати. Тобто, якщо потрібно, щоб на обведення воно не працювало, то ми застосуємо тільки до заливань ефект прозорості. Ну, таке інше. Або навпаки, буде тільки обведення використовуватись під час ефекту прозорості. Отже, здебільшого ми ці режими переглянули. Можливо, закріпити ці налаштування. Можливо, копіювати прозорість та змінювати в бібліотеці ці ефекти якимось чином. Отже, ми переглянули, перелічили, нібито перелічили всі ефекти, які містять інструменти. А вже ж це не весь інструментарій Corel, існують інструменти, існує окрема вкладка ефектів. І ця вкладка ефектів, вона існує у двох пунктах меню. Це стандартні ефекти, які застосовуються до векторних об'єктів, та ефекти, які застосовуються до растрових зображень. І про це ми згодом, якщо буде час, окремо поговоримо. Ну, а тема з інструментарієм ефектів, які містяться на панелі інструментів, на сьогодні завершена. Дякую за увагу.